Після півторарічного простою у найбільший та найпотужніший літак світу «Українська мрія» знову виконує авіарейси. Із аеропорту в Гостомелі він вилетів до Лейпцига, там завантажить товар, а далі рушить до Саудівської Аравії. Окрім цього, у квітні очікується ще 3 комерційні рейси. Замовника і вантажі поки тримають у таємниці. А нагадаю, що свій перший політ Ан-225 виконав 30 років тому. Наработки велись, и вот сейчас подписана серия рейсов, и самолет после вот этого вынужденного простоя, оставаясь готовым к выполнению рейсов, полетел на Лейпциг, чтобы выполнить серию перевозок в район Ближнего Востока. Вот они завтра будут грузить груз, и послезавтра выполнят такой рейс. Чувствую гордость за наших конструкторов, за нашу страну, что это у нас на Антонова создан вот такой удивительный самолет. Это будет ровно 30 лет первого полета, а он вызывает интерес не только у вас, а во всем мире.